Усе в нас в школі гарне, одна проблема, що немає дітей. Школярів у Володимирівці голова сільради рахує на пальцях. Першого класу немає, у другому класі один учень, у третьому один, у четвертому один. 11 клас – один учень. Ну, на той рік у 11 клас – два. Всього 17 учнів. За 4 кілометри у сусідній Ельмівці учнів більше – 25. У цьому році. На наступний буде 22. Обидві школи через це можуть закрити. Районне начальство не зацікавлене зберегти нашу середню школу. Ну, якщо в їх будуть діти, нема питань. Ну, всі ми знаємо, що є законодавець зараз передбачає, якщо на 1.09.16 року не будемо мати в школі, навчальний заклад немає 25 дітей, ми не маємо права фінансувати за рахунок субвенції освітньої. Врятувати школи від закриття чисто теоретично можна, якщо їх візьмуть на отримання сільради. А практично у сільрад нема таких грошей. Теоретично можна врятувати одну зі шкіл, якщо діти з однієї перейдуть в іншу. Ми сподіваємося, що буде 25. А де вони ще візьмуться двійку ще? Найдемо. Якщо серйозно. Ну, як серйозно, ми сподіваємося, що Володимировка ж теж що саме дітки, школа закривається, там взагалі там двох десятків не навчається. Там середня школа. Так, я думаю, що з Володимировки може бути. А практично володимирівські батьки не хочуть віддавати своїх дітей до ельмівської столітньої дев'ятирічки, бо колись ельмівські батьки не віддали своїх дітей в 10-11 класи до володимирівської школи. З Ельмівки чого-то вони чогось перейшли на Хоробичі, а туди діти. Ну, Хоробичі хоч і рано рейсовий автобус, ну вони сідають і їдуть, а до нас же треба добиратися. А ось така погода, яка дитина прийде з школи? Мокра. Так, як вони пішли на Хоробичі, то тут уже, звичайно, і батьки претензії пред'являють, чого вони, як то вина їхня, що закривається наша школа, наш дітей своїх нам не надавали, а чого це ми будемо туди надавати. Тому поки у ельмівці сподіваються на володимирівських школярів, у Володимирівці – на ельмівських. Якби об'єднали наші дві школи сусідні, ельмівську і нашу школу, то можна було б ще на деякий час зберегти середню школу. Ось. І діти б могли навчатися тут 11 класів. А так, ну не знаю я, до Хоробицької добиратися далеко, а в ельмівську нема резону батькам посилати своїх дітей. Все одно ж прийдеться 10-11 клас їздити на Хоробичі. До Хоробицької опорної школи 20 кілометрів жахливої дороги. 14 ельмівських старшокласників добираються рейсовим автобусом. За проїзд платить райво. У Городнянській райдержадміністрації кажуть, на цей напрям планують купити шкільний автобус. Ми 1 200 000 заклали на 2 автобуси. Шкільні – це наша доля районна. У селах разом із закриттям шкіл найбільше бояться двох речей – що станеться зі шкільним майном і чи не помре село, як сталося із сусідніми мостами, Карпівкою, Світанком, у яких школи закрили раніше. В Ельмівці до шкільних екологічних акцій залучене все село. Дітям селяни повідомляють, коли яка квіточка розквітла, мисливці, коли пташечки прилетіли. Всі культурні заходи у селах проводять учні. На 7 чоловік різниця у дітях, на 7 чоловік. А таке здання столітнє і ось нове. Так закриться здання, а ви подумаєте, дітки йдуть, так нам радісно, ми ще живемо. Треба розібратися логічно, неправильно. У селян своя логіка, а у оптимізації, яка закриває школи, своя якість освіти. Декілька предметів читають молодші класи, читають і історію, і літературу, і... Бо якщо фахівця запрошувати сюди, то уроків вже мало, не повні класи, то уроків година не набирається, і молодий спеціаліст закінчить навчання, і на ці гроші він просто не схоче тут працювати. Утримувати малокомплектні школи – це дуже дорого, і я вважаю, ну перш за все, що ми повинні від чого відталкуватися, так сказати, ми повинні думати про те, що немає якісної освіти дітям. На перспективу у Ельмівці 20 дошкільнят, у Володимирівці 5. І проблема набагато глибша, ніж брак школярів. Їх просто нікому народжувати. Молодь у селах дуже не затримується, більшість тут пенсіонери. Працювати, крім школи, ФАПу, сільради і сільського магазину, ніде. Навіть дороги, як такої, сюди нема.